І так, якщо в мене в руках купа взуття, значить я що роблю? Правильно! Огляд на хілси, які кращі, і з них я вам сьогодні розкажу. В студії у нас перша модель. Хілси з AliExpress, найдешевший варіант. Вони, правда, вони дуже гарні, а ще якщо підбор 11 см, вони взагалі дуже класно виглядають. Але вони незручні! І так, які хілси краще обрати початківцям? Ось невеличкий каблучок, десь приблизно, мабуть, сантиметрів 7. Вони будуть дуже зручні для початківців. Ви зможете на них комфортно стояти, рухатись, танцювати. Обов'язково має бути зафіксована добре нога. Тобто, як начебто ви на коньках будете кататися, от прям нога має бути добре зафіксована, щоб не було травми і щоб вам було зручно танцювати. І так, і ще одну модель, яку я собі купувала, це ось така шпилька 11 см. Тут, в принципі, якість непогана цих підборів. Прикольно, що тут є ось такий замочок, що не треба шнуруватись постійно. Але чесно, ну, я не знаю, 7 із 10 я, мабуть, їм поставила. Не дуже прям я від них в захваті, все одно вони не дуже комфортні для мене. Це найкраща модель. На жаль, вони швидко псуються, тому що я багато танцюю, я їх часто замовляю, але вони мені дуже зручні, дуже добре фіксується нога. Каблучок у мене 9,5 см, це ідеальна висота, тому що я можу і стати на носочок. Тобто, наприклад, шпилька 11 см, мені вже незручно, я вже не можу виконати якісь там повороти, там, де мені треба піднятися, прокрутитися на носочку, то я вже не можу цього зробити. Ну, можу, але мені незручно. А ось ці, це просто мій ідеал. Вони дуже добре фіксують ніжку, в них класна підошва, яка не дуже сковзається. І для мене це, мабуть, найзручніший варіант на сьогодні. От я початківцям прям рекомендувала брати саме цю модель. Якщо вам була корисна ця інформація, став лайк, пиши коментар. Дякую за увагу!